Це для них уже не перша ротація. Їдуть на зміну своїм колегам, які місяць провели у зоні АТО. Бондаренко Євгеній, Брагінський Юрій. Цього разу їх більше сотні. Біля обласного управління міліції командири підрозділів дають настанови. Керівництво УМВС бажає, щоб після виконання професійних обов'язків на Сході повернулися неушкоджені і у повному складі. Я так гадаю, буде все нормально з нами. Якщо буде з нами все нормально, то поїдемо ще раз. Там буде видно. А це добровольці, які згодом поповнять батальйон «Полтава». Вони зараз проходять вишкіл. Прийшли підтримати бойових побратимів. Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Бідно за нашу Україну, що чужий народ прийшов на нашу землю і намагається забрати у нас землю. Я хочу сказати, сьогодні він там, завтра він тут може бути. Я хочу пожелати, передати ребятам такі слова: «Вместе ми сила, поодиночки ми ніхто». Слава Україні! А учні 1-го Полтавського ліцею імені Котляревського принесли бійцям листівки, малюнки, ляльки, зроблені власноруч, і навіть маскувальні сітки. Ви їдете захищати людське життя, ви їдете боротися за волю, і тому ви не переможні. Найкращі побажання захисникам прозвучали із вуст волонтерів, яким так часто завдячують там, де тривають воєнні дії. Дивляюся в кожне обличчя. Вертайтеся, хлопці, живими. Вони ж Україна нас кличе. За волю її до загину. Бойового настрою побажав спецпризначенцям і голова обласної ради Петро Ворона. Пообіцяв, що на найближчій сесії депутати додатково виділять гроші на програму територіальної оборони для фінансування учасників АТО. Проте зауважив, що дещо гальмує законодавча база щодо соціального захисту самих захисників. Я, наприклад, постійно спілкуюся з своїми хлопцями, які там служать, то ще немає ні посвідчень, немає нічого, розумієте? І навіть немає відповідно законодавства по соціальним пільгам, які вони повинні отримати. Тому це, перш за все, законодавець повинен приділити максимум уваги. Ми свобок ініціюємо, щоб цей процес проходив якомога швидше. Кількох міліціонерів відзначили подяками обласного управління, а дехто отримав офіцерські погони. Ротація у нас проводиться постійно, щомісячно. Тобто є хлопці, що вже були не вперше, двічі і тричі навіть. Ми цього разу відбуваємо до 4 місць дислокації, де вони будуть проходити службу, виконувати завдання та накази протягом 30 днів. Де бійці служитимуть, визначать уже на місці. Благословив захисників архієпископ полтавський і кременчуцький Федір.